сейчас, друзья, не знаю, дождь находит, успеем, не успеем, но куда деваться, уже бетон привезли. Сейчас бетон зальем, расскажу вам, где дивился Сашко.
распределены, потом отряд. Thank you.
Так, друзяки, отак получилось, дивіться. Ми, ну, розтягнули рівномірно, отсюда ще туди трошки потягали. Ну, коротше, отак получилось. Без віброрейки, бо в мене на віброрейки відкрутився карбюратор. Коротше, без віброрейки. Ну, я думаю, пойде для... Це дно навозної ванни пойде. Є там якісь грібішочки, ну, то таке вже. Дивіться, яка произошла у нас сьогодні ситуація. Сьогодні утром, в 5 утра ми встали. Я, Віка, Саня, різати кабанчика. Зарізали кабанчика, ми їм в другу сторону, Сашко, щось стукнуло в голові. А ви можете мені віддати гроші? В нього там оставалось 1000 з хвостиком. Віддати гроші? Я, мабуть, поїду. Кажу, а чого ти, що так, етот? Та не хочу я поїду, та й все. Ото так вийшло. І знав він, що на 2 часи бетон, що ми утром повинні були з кабачиком розібратися, а потім ждати бетон. Я кажу, Саня, в нас же ж є бетон, ось етот. Та мені все одно, ти знаєш, як воно мені погано. І коротше, і все. І він поїхав. І ото я срочно позвонив дядь Сані сварщику. Дядь Саня сварщик своєї шабашки зірвався, ото поміг мені. І отак ми прийняли бетон. І що я вирішив по строїтельству? Це ж Сашко мене підбив, давай там ето, туди-сюди, я тут буду до кінця. І коротше, ну, це була ситуація з ангаром. Я починав ангар, труби купляв в тому году, в кінці літа. Так само він зійшов, що ми всю зиму то сам робив із дядь Саней. І оце, коротше, такий обострений тяжовий момент, коли він треба, все, його нема. Коротше, не хочу я за це балакати, собі нерви портити, і все, пройшли цей етап. Що я вирішив? Коротше, ось я зробив залівку, завтра, якщо дасть Бог, знайду КАМАЗ, поїду, заберу першу партію шлакоблока, потім ще привезу шлакоблока. І буду шукати 2 чоловік, професіоналів, камінщики, нехай вони мені положать шлакоблок, договоримося за ціну, пошукаю сам тут, ну, щоб по ціні нормальні такі були. Мені лежить об'єм немаленький, знайду і хай кладуть. Я лучше кабанчика якось заріжу, реалізуємо з Вікою та розчитаємося з ними, так буде проще, бо я вже сам не потягну. Мені то Богдан і поможе, і заколотить, і те, ну просто все самому робити я вже. Я вже не потягнув, мабуть. І ще й тут об'єм не маленький. Так що, хто там є спеціалісти, такі мені треба. Пару чоловік зі своєю бетономішалкою. Мені треба вигнати стіни, армопояс, ну, тобто стіни метр там 20, метр 30, потім армопояс, потім стіни метр 80 і опять армопояс. Армопояс, ну, нездоровий. Коротше, хто там є желаючий, нема роботи, дзвоніть, договоримося, предлагайте ціну за шлакоблок. А хто може ситуацію мою знає, номер під відео і закріплю в коментарях, дзвоніть, приїжджайте, робіть, я розчитаюсь. Ось як ми все зробили, наготовили на... Отак усе буде. Виганять перший ряд. І перший ряд, де білий кирпич, де шлакоблок, ну а далі вже виравнювати і гнати, бо воно все одно тут уклон трошки сюди є, ну то вже таке, то нюанси. Так, я думаю, буде краще, і самому нерви не тріпати, не дай нічого, бо в мене своєї роботи багато, мені сокирами треба займатися, в мене цілий об'єм стоїть, треба їх робити, і коротше, отак. Вон дядь Саня, зараз будемо пісок набирати, я з дядь Саню розчитався. Сьогодні ж свіжина у нас, з салом розчитався, і він довольний, і я, і все хорошо. Завтра дядь Саня прийде до мене на 8.15, будемо переварювати, розширяти станок. Ну, він буде переварювати, а я там свої моменти робити. Так що всім спасибо за внимання, отака пройшла ситуація з Сашком. Він вже 2 дні такий ходить, як не знає. Ну, от людини все вже, пройшло время, зрива голову. От, знаєте, він робив, нормально, хватило там трошки більше, ніж на місяць. І все, і в нього вже зрива, ну як і завжди, як і кожен рік, як і прошу, і позапрошу. Тому отак. Так що, всім спасибо за увагу і всім пока.